Шановні користувачі, якщо ви не використовуєте програмне забезпечення для роботи з електронними документами, у вас є можливість погодити або відхилити первинний документ, використовуючи посилання на нього. Посилання на первинний документ від контрагента надійде вам на електронну пошту. Для того, щоб відкрити документ, зайдіть в свою поштову скриньку, відкрийте листа з посиланням та натисніть кнопку «Переглянути документ». В окремій вкладці браузера відкриється видаткова накладна. Слід зазначити, що для отримання та узгодження документа реєстрація або авторизація не потрібні. Для затвердження документа натисніть «Погодити документ». Вкажіть шлях до секретного ключа відповідальної особи і пароль до нього. Для підтвердження накладання на документ підпису натисніть «Ок». Якщо накладання на документ печатки підприємства не вимагається, в наступному вікні натисніть «Відміна». Після закінчення процедури підписання ліворуч з'явиться інформація про підписанта. Підписаний документ автоматично буде збережено на комп'ютері за шляхом, який вказано у браузері, а результати погодження будуть надіслані відправнику. Якщо ви отримали посилання від контрагента і не згодні зі змістом документа, натисніть «Відхилити документ». З довідника оберіть причину відхилення та за бажанням вкажіть коментар і натисніть «Ок». Вкажіть шлях до секретного ключа відповідальної особи та пароль до нього. Після цього праворуч в верхній частині екрану з'явиться штамп «Документ не прийнято контрагентом», а інформацію про відхилення буде надіслано відправнику.